Птахокіпер – це тактична стратегія в реальному часі, що поєднує побудову підземного лігва та стелс-місії у стилі Dungeon Keeper і Commandos, перенесений в похмурі 1920-ті роки. Гра дозволяє відчути себе лідером таємного культу, який служить древнім богам, розбудовує власний притулок і сіє хаос у світі людей. У предрелізному плейтесті на ПК Птахокіпер вже демонструє унікальний підхід. Гравець виступає не героєм, а самим космічним жахом Лавкрафта, керуючи культистами та монстрами задля втілення зловісних планів. Мені довелось пограти гру на стрімі на плейтесті, трошки поклупав поза стрімом, тож мені є що вам розповісти. Візуально Птахокіпер вдало передає дух лавкрафтського жаху і ретроестетику 1920-х років. База культу являє собою похмуре підземелля, врізблене в скелі, зі святилищами, бібліотеками та іншими залами для окультних ритуалів. Темні коридори освітлюються тьмяним світлом свічок та містичними символами, створюючи гнітючу атмосферу. Загалом графіка доволі деталізована. Помітні дрібниці інтер'єра бази. Анімація заклинань і атаки монстрів виглядають доволі ефектно. Стилістична гра нагадує класичний Dungeon Keeper, аж до забавних деталей у вигляді відірваної руки курсора, що використовується для керування міньйонами. Попри певну частку гумору, візуальний стиль залишається серйозним і моторошним, що відмінно передає атмосферу оповідань Лавкрафта. Основу геймплею становить розбудова та управління базою культу підземного лігва, де гравець може відчути себе темним володарем. Починаючи з невеликого притулку, ми наказуємо культистам відкопувати нові зали в товщі скелі, розширюючи лабіринти коридорів і кімнат. Кожне приміщення має свою функцію. Можна зводити вівтар для поклоніння темним богам, бібліотеки для дослідження заборонених томів, лабораторії та інші окультні кімнати – усе це підсилює нашу міць і відкриває нові можливості культу. Розвиток бази відбувається поступово. За здобуті ресурси ми будуємо укріплення, пастки та покращуємо інфраструктуру лігва. Важливо стратегічно розміщувати оборонні споруди та магічні печаті, адже з часом на схованку зазіхатимуть непрохані гості, детективи або поліція, які зацікавлені викриттям ваших темних справ. Коли такі інтервенти проникають у базу, гра перетворюється на своєрідну Tower Defense. Хитромудрі пастки, призвані істоти та озброєні культисти спільно відбивають атаки непроханих гостей. Дуже нагадує механіку оборонних лів з Dungeon Keeper та Evil Genius. Проте в лавкрафтівському сеттингу це набуває особливого шарму. Приємно, що інтерфейс управління базою не перевантажений. Меню та ресурси зрозумілі, тож розбудова відбувається інтуїтивно, дозволяючи зосередитися на творчому процесі створення свого дому жахів. Другий важливий аспект гри – це виїзд з бази на завдання, де геймплей змінюється на стелс-екшн відрядження. Гравець відправляє команду культистів та іноді призваних тварюк у різноманітні локації, щоб виконувати місії, викрадати древні артефакти, вербувати нових прихильників, здійснювати темні обряди або сіяти паніку серед населення. Ну і також гріндити ресурси. Ці вилазки поділяються на два типи. Сюжетні місії – це масштабні рівні з унікальними сценаріями та подіями, що просувають історію. Експедиції – це короткі роуглайк-подібні рейди, де потрібно пройти серію випадкових сутичок, зберігши загін неушкодженим настільки, наскільки це можливо. Ігровий процес у цих місіях нагадує класичні тактичні стелс-ігри на кшталт Commandos або сучасний Desperados 3. Ми керуємо кількома підлеглими в реальному часі, ховаємося в тінях, обходячи конуси зору патрулів. По одному безшумно усуваємо ворогів і продумуємо наступний план проходження. Іти напролом не завжди дуже гарна ідея. Наші культисти та монстри досить крихкі і їх легко вбивають, якщо діяти прямо як танк. Натомість гра заохочує хитрості та обережності. Відволікайте охоронців, влаштовуйте засідки. Кожен підлеглий має особливі здібності, тож успіх залежить від комбінування цих здібностей або навичок. До прикладу, в демо-версії в нашому розпорядженні була лише одна культистка Ліліт Вест, колишня нейробіологиня, яка стала прислужницею культу. Ліліт могла тихо ліквідувати ворога зі спини, але її справжня сила – це маніпуляція з розумом і трупами. Після усунення противника вона здатна збирати очні яблука з тіла вбитого, щоб магічно побачити поле зору інших охоронців, навіть крізь стіни.
Також реанімувати трупи ворогів, перевертаючи їх на зомбі-союзники. Або наводити жах на випадкових цивільних на рівні та завербувати їх як культистів. Фактично, вона може поповнити ваш загін новою одиницею просто посеред місії. Подібні механіки роблять кожну вилазку непередбачуваною та додають цікавої комбінації геймплею. Гра не винаходить жанр заново, але приносить у нього оригінальні лавкрафтовські елементи, від яких отримаєш нічим не зрівняне задоволення. До прикладу, іноді на рівнях зустрічаються загадкові обеліски, пірони. Зруйнувавши такий, ми можемо відкрити портал і призвати на допомогу справжнє чудовисько з безодні. Керування здоровезним монстром, що шматує ворогів на своєму шляху, кардинально змінює хід сутички. Але навіть цих тварюк треба берегти, адже вони не безсмертні. В одній з місій, наприклад, призвана тварюка стала ключем до перемоги, проте підтримувати її життя до кінця рівня виявилось дуже нелегким випробуванням. У підсумку стелс-частина Cthulhu Keeper не менш захоплива, ніж менеджмент бази. Напруга від ризику бути викритим, інтелектуальний виклик і різноманітні шляхи виконання цілей тримають у постійному тонусі. Це нагадує відчуття від культу лам, де ви також блукаєте по випадковим згенерованим локаціям. Але якщо в культі лам геймплей більш екшон-орієнтований, рубаємо мечем натовпи ворогів, то культ Кіпер робить ставку більш на стратегічний стелс і тактичне планування. В результаті гра пропонує унікальний мікс жанрів. Особлива родзинка Cthulhu Keeper – це можливість закликати та контролювати істот з міфів Лавкрафта. На базі гравець проводить зловісні ритуали, що відчинити браму до чудовиськ з інших вимірів. Спершу доступні лише слабкі створіння, але з розвитком культу і накопиченням знань розблоковуються все більш потужні істоти. Кожна тварюка має унікальні здібності та слабкості. Одні вміють невидимо підкрадатися і душити жертву щупальцем, інші насилають безумство на ворогів, а треті просто проламують стіни і розривають противників фізичною силою. Монстри не лише слугують бойовою міцю культу, а й вимагають уваги гравця. Потрібно влаштовувати для них спеціальні умови на базі. Скажімо, там вологі темниці для глибоководних істот, або лабораторії для створінь, чий організм потребує особливих реагентів. Культисти можуть отримувати завдання доглядати за призваними монстрами. Гра рясніє любов'ю до творчості Говарда Лавкрафта. Це не дивно. Сюжет подається через призму міфів Ктулху. Ми виконуємо волю древніх, прагнучи підготувати світ до їх повернення. Для фанатів міфології тут справжній переворот ролей. Ми граємо за поганців, і саме тому можемо побачити зворотній бік знайомих історій. Гра не соромиться цитувати джерела, від назви заклять до зовнішнього вигляду статуї древніх у храмі, але робить це з повагою, без зайвого викривлення. Відсилки відчуваються як приємні великодки, що не порушують власний сюжет гри. Якщо ви читали Лавкрафта, то радісно впізнаєте кожну таку деталь. Водночас новачки, які не знайомі з творчістю, теж зможуть насолодитися історією. Вона подана досить зрозуміло і не потребує знань першоджерел. Хіба що пікантні деякі моменти розкриваються повніше для обізнаних гравців. Як і в багатьох іграх із менеджментом бази, у Cthulhu Keeper присутній певний грінд. Повторювані дії заради накопичення ресурсів і поступового прогресу. Для покращення свого лігва та створення нових кімнат потрібні ресурси, а зробити їх можна головним чином у виїзних місіях. Тому гравцю доведеться регулярно відправлятися на експедиції, навіть у вже знайомі локації, щоб здобути достатньо матеріалів для чергового апгрейду. Розробники явно прагнули уникнути рутини. У грі заплановано чимало місій з унікальними умовами та цілями, що не дадуть занудьгувати. Втім, варто зазначити, що фінальний баланс грінду стане зрозумілий лише після релізу. В предрелізній версії іноді трапляли, що для побудови чергової кімнати доводилося двічі або тричі проходити ту саму побічну експедицію. Комусь це може здатися надмірно повторюваним завданням, але якщо вам до душі ігри типу Cult Lam, де постійне покращення поселення є невід'ємною частиною циклу, то Cthulhu Keeper навряд чи втомить вас. Здобування ресурсів тут тісно переплетається з сюжетом і атмосферою. Крім того, можливість варіювати підлеглими монстрами для походів робить повторні місії своєрідним полігоном для експериментів. А після успішного рейду нагородою стають не лише ресурси, а й і відчуття прогресу. Ваша база росте, культ міцніє, страх людей перед невідомим шириться.
Звісно, остаточні висновки залежатимуть від того, наскільки різноманітним буде контент повної версії, і чи зуміють автори витримати баланс між челенджем і комфортом. Є дрібні побоювання стосовно грінду, але поки що він не виглядає надмірним чи нудним. Cthulhu Keeper має всі шанси стати приємною несподіванкою року для поціновувачів стратегії та лавкрафтівських жахів. Якщо фінальна версія збереже і розвине усе найкраще, що було в плейтесті, нас чекатиме доволі унікальний досвід. Гра вже і зараз виглядає доволі цікаво для шанувальників тематичної стратегії, тож я можу вам порекомендувати тримати її у полі зору. Тож, друзі, дякую вам за те, що ви подивилися мою реакцію на цю гру. Зустрінемося у наступних випусках на каналі. Па-па!